Липи, клени та горубина. У Дніпрі продовжують висаджувати зелені насадження. До акції приєдналися й мешканці будинку номер 45, що проживають на проспекті Героїв. Людмила Олексіївна мешкає у цьому домі вже 44 роки. За весь час, скільки стоїть будинок, такого масового насадження дерев пенсіонерка не бачила. Каже, що це має свою користь. Це все в одному. І благоустрій, от, і атмосфера краще буде, зелені багато, кислорода багато. От, весною посадимо цвіточки, клумби зробимо. Так що все у нас буде прекрасно і хорошо, я думаю. Разом з мешканцями будинку дерева висаджували і працівники обслуговуючої компанії КОД. Загалом у дворі з'явилося 10 нових дерев. В цьому дворі вже все необхідне ми посадили, тобто тепер переходимо в наступний двор. Нові зелені насадження з'являються на прибудинкових територіях житлових будинків за бажанням мешканців. І вже потім з обслуговуючою компанією вони обирають найкраще місце для висадки. Перед тим, як висаджувати дерев'я, управляюча компанія обзванює жильців, активних громадян. Вони, як ніхто, знають, де їх краще висадити. Вони ухажують за своїм двором. Потім вони в перспективі будуть їх поливати, ці дерев'я. Тому жильці завжди підказують краще місце для висадки дерев'я. З кожним днем з'являються тисячі нових насаджень. Загалом по місту планують посадити 25 тисяч дерев та кущів.